Німецькі вівчарки, хаски, мопси і навіть маленькі чихуахуа. А загалом майже 1500 лап на старті. «Біжу за пухнастого». Саме під таким лозунгом в столиці відбувся перший благодійний забіг із собаками. Близько 200 учасників разом зі своїми чотирилапими друзями долали на вибір 1 або 3 кілометри. Відома телеведуча Тетяна Гончарова на забігу разом з бультер'єром Бурею. Постійні фізичні навантаження – життєва необхідність для цієї породи, тож 3 кілометри в рамках забігу в якості розминки. Крім гарного настрою, такі події дають можливість привернути увагу до собак, каже Тетяна. Це і є основна мета забігу. Буря іноді бігає по 20 кілометрів в день. Тут, як мінімум, просто звертіть увагу на те, що собаки також можуть бігати з людьми, як і люди, просто участвувати в марафонах. На зібрані кошти організатори планують обладнати ігрові майданчики для тварин на території столичного виставкового центру. Фонд «Хеппі По» зібрався з мислю і пропонував провести такий великий забіг, благотворительний, посвящений нашим чотириногим друзям. Основна ціль – це зібрати средства для постройки площадок для собак. Кому 3 кілометри не під силу, долають меншу дистанцію. Для маленької Малини це було справжнє випробування. Зефір у нас бігає регулярно, достатньо, і ходить на великі дистанції. 7 кілометрів для нього – це нормально. А Малина, да, Малина – це домашня барышня, тому більше на дивані, а тут бах – і цілий кілометр. Нам було складно, нам було жарко, нам було довго. Це для нас прям цілий марафон. Ну ми молодці, ми преодолели, ми старались. Проте є й досвідчені спортсмени. Вадим професійно займається бігом вже кілька років. Разом зі спанієлем Бетховеном чоловік фінішував першим. Каже, бігли заради гарного настрою, а не перемоги. Я не знаю час. Ми також бігли не на час, а бігли і бігли, так я б сказав. І фінішували першими? Ну, звісно, так. Да. Ось собачка підтримала мене. Такі події – гарний спосіб перезнайомити між собою любителів пухнастих. Тож незабаром організатори планують провести ще один забіг. Оксана Лой, Євген Пахальчук, подробності UA, телеканал «Інтер».